глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. А в Мордорі все стабільно. Живуть як бомжі і займаються тим, чим уміють найкраще – обманюють своїх же. Шахраї вигадали нову схему в РФ. Тепер вони обманом виманюють гроші у росіян. Нібито як пожертвування родинам загиблих псковських десантників. Про це повідомляє телеграм-канал «База». Як зазначається, на гачок злочинців попався, наприклад, пенсіонер із Москви, 69-річний Юрій Олександрович. Нещодавно йому у WhatsApp зателефонував невідомий чоловік, який представився співробітником благодійної організації. Олександр, так він назвав себе, розповів Юрію дуже сумну історію про загибель 74 десантників із Псковської дивізії в Україні. Благодійник пояснив, що збирає гроші сім'ям загиблих військових та запропонував пенсіонеру допомогти. Юрій Олександрович не зміг залишитися байдужим через загибель псковських десантників під час Чеченської війни. Спочатку він перевів 3 тисячі рублів, а потім жадібний Олександр витягнув із пенсіонера ще 24 тисячі. Схаменувся Юрій лише коли банк заблокував його карту за підозрілі перекази. Юрій Олександрович спробував достукатися до Олександра, щоб той повернув гроші, проте шахрай, звичайно, більше пенсіонеру не відповідав. У результаті обдуреному і надто довірливому москвичеві довелося йти в поліцію і писати заяву. Нагадаємо, що саме підрозділи військових з Пскова відзначилися найбільшою жорстокістю на Київщині. Саме вони вчиняли найбільше звірства в Бучі, Ірпені і Бородянці. Також нагадуємо, що журналістам-розслідувачам вдалося ідентифікувати деяких окупантів, які вчиняли воєнні злочини у селищі Бородянка на Київщині. Більшість із них не старше за 22 роки і майже кожен із них не здобув вищої освіти. Про це йдеться у розслідуванні «Слідство.інфо». Журналісти проаналізували список російських військових, який днями опублікували Головне управління розвідки Міноборони і зуміли ідентифікувати декількох окупантів. Йдеться про військовослужбовців 234-го десантно-штурмового полку Росії з міста Псков, які вчиняли воєнні злочини у селищі Бородянка. Дослідження журналістів також показало, що принаймні частина окупантів з цього списку досі живі. Вони активні у соцмережах. До зустрічі! Ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!